Насправді, було таке, що я хотів би подумати. Глобальна торгівля. А як же ж Алов може впливати на глобальну торгівлю? Як на мене, таки тема таки цікавенька. Ну давайте розберемо, що є вздовж і поперек. Отож, глобальна торгівля є фундаментом світової економіки, створюючи можливості для економічного розвитку країн, сприяючи зростанню економіки та забезпечуючи доступ до товарів і ресурсів, які можуть бути дефіцитними в різних регіонах. З розвитком технології та впровадження блокчейн-рішень міжнародна торгівля може зазначити і зазначає суттєвих трансформацій. Зокрема, платформа Allo, що спеціалізується на забезпеченні приватності в блокчейні, пропонує нові можливості для вдосконалення цього процесу. Давайте розглянемо, як саме Allo може змінити глобальну торгівлю. Перше – це підвищення безпеки та прозорості транзакцій. Тобто, міжнародні торгові операції часто потребують великої кількості документів та перевірок. Завдяки Allo, тобто блокчейну Allo, всі етапи транзакцій можуть бути автоматизовані та відстежуваними, що забезпечує прозорість і мінімізує ризики шахрайства. Друге – це використання смарт-контрактів. Завдяки Allo компанії можуть використовувати смарт-контракти, які автоматично виконуються при дотриманні певних умов. Це дозволяє спростити процес впровадження проведення міжнародних угод, зменшуючи потребу у витрученні і втручанні сторін на кожному етапі. Третє – це захист конфіденційності. Для бізнесу вкрай важливо захищати свої комерційні інтереси та конфіденційну інформацію. Технологія ZK-SHAX, що використовується в Allo, дозволяє забезпечити приватність даних без втрати прозорості та безпеки блокчейну. Четверте – це скорочення витрат. Allo може значно знизити витрати, пов'язані з банківськими комісіями при міжнародних платежах, а також витрати на аудит та перевірку документації. Також забезпечення довіри між сторонами. Міжнародна торгівля часто стикається з проблемою довіри між партнерами. Блокчейн Allo може вирішити цю проблему, забезпечуючи необхідність та незмінність даних і автоматизуючи процеси, що підвищує довіру між сторонами. Шосте – це автоматизація рутинних процесів. Allo дозволяє компаніям автоматизувати рутинні процеси в сфері міжнародної торгівлі, а від управління ланцюгами постачань до виконання контрактів, що підвищує ефективність того чи іншого бізнесу. Як на мене, я назвав вже достатньо переваг та таких ключових аргументів, при якому вплив Allo на глобальну торгівлю є значно суттєвим. А ми з вами продовжимо в наступному випуску. Був радий бути для вас корисним і бувайте!